весною 22-го року, 4 березня, загинув мій чоловік під час обстрілу селища Старий Білоус касетними снарядами. Нас розбудив обстріл. Здалека було чутно вибухи. Потім подзвонили діти і сказали, що мама, почалась війна. Вибухи були постійні, розкати, і вони збільшувались і становилися все ближче і ближче. Паніки не було, але було незрозуміло, чому, як можна взагалі напасти. Тобто ж пояснень не було цьому. Скажіть, будь ласка, де ви мешкали в той час? Селище Старий Білоус. Я медик за освітою, і я працюю в міській лікарні. І треба було бути на роботі і оказувати допомогу хворим. І їздити додому я не могла, тому що були постійні обстріли. Практично тиждень я жила на роботі. І тільки в п'ятницю у мене хворіла мама. Я поїхала додому, наче на вихідні. І от тоді загинув мій чоловік. Він просто йшов по вулиці. Він йшов мене зустріти, тому що були дуже важкі обстріли, вони були дуже близько. І він не мог оставити мене саму, щоб я йшла додому. Він вийшов на зустріч мені. І коли я поняла, що мене ніхто не зустрічає, я поняла, що щось не гаразд. Я почала його шукати. Знайшла я його вже загиблим. Він був весь прошит касетними снарядами, осколками. Мій чоловік 6 днів був не похований. Ми його зразу забрали під кулями, під обстрілами. Приїхала бригада з моєї лікарні, з моєї завідуючої, якою я дуже вдячна за те, що вона під обстрілами приїхала просто його забирати і вивезти. А його забрали в морг. А захоронення не було, тому що були постійні обстріли. Кладовища Яцеве, це було взагалі розбомблене. А на тому кладовищі, яке друге в Іловщині, теж заховати не можна було, тому що обстріли постійні були. І я кожен день, будучи на роботі, виглядала в вікно і бачила гроб, який стоїть на вулиці. Ну, щоб зберегти їх як-то, ребят. Там стояли дуже багато незахоронених. Все, вони стояли просто так в ряд на вулиці. Я кожен день просто смотрела. І чекала, коли приїде хоч якась машина, щоб можна було б захоронити, бо вже тепліло на вулиці, становилось сонячно. Захоронити невозможно. Тільки через 6 суток змогли похоронити. Ми ще тоді працювали на ковід, і у нас були хворі на ковід.
і ми допомагали, як могли. Ми всі практично там жили. Всі сотрудники, співробітники, всі були там, ми ніхто нікуди не входив, тому що обстріли були дуже сильні. Дуже сильні, і самоліти літали, літаки і бомбили. Скажіть, будь ласка, чи багато загиблих вам довелося бачити людей, які постраждали? От перед моргом стояли просто отак, от цілі ряди ребят. Ми ж не знаємо, хто там, цивільний чи воєнний, військовий. Просто стояли ряди незахоронених людей. Я хочу, щоб всі були покарані. Я сама, мені дуже стидно в цьому приставатися, але я русська. Як би мені це було? Я коли-то приїхала сюди з Росії. Я з мужем познайомилась. В Росії я там проживала, он військове, в училище заканчував. Ми познайомилися, приїхали сюди служити. І 37 років ми вже тут живемо. І мені дуже стидно бути русською. Я їх ненавижу більше всього. У меня нету никаких связей со своими родственниками, которые там остались. Они нас не понимают. Они думают, что у нас тут нацисты. В общем, очень обидно. Скажите, будь ласка, чи намагалися ви донести до ваших знайомих в Росії? Так, так. Вони не хочуть слухати нас. Они кажуть, що ми самі себе бомбимо. Они не понимают. Я им рассказываю, что вы у меня мужа убили. Они говорят, не, это вы сами. До них достучаться не можно. Они не скоро, наверное, придут в себя и начнут трезво мыслить.